Повернення українського прапора до Криму означатиме прихід на півострів Європейського Союзу. І саме тоді буде знищений російський потенціал для агресії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, виступаючи в онлайн-форматі на парламентському саміті Кримської платформи у хорватському Загребі. Він нагадав учасникам про злочини, які коїть Росія на півострові. Від 2014 року Крим – це єдина частина Європи, де тривають де-факто чистки за релігійною та етнічною ознаками. І якщо ти мусульманин, російські окупанти вважають тебе винним. Якщо ти кремлин, російські окупанти вважають тебе винним. Якщо у тебе український паспорт, російські окупанти вважають тебе винним. Вдумайтесь ще раз. Люди у таких умовах вже 9-й рік. А ще постійна російська мілітаризація Криму. А ще постійне свідоме знищення окупантами природи Криму. А ще тотальна відсутність гарантій права власності в Криму і пограбунок Криму в інтересах загарбників. Зеленський наголосив, що російська агресія проти України, яка почалася з Криму, згубно вплинула на кожну країну у світі і створила найнебезпечніший хаос в міжнародних відносинах. Тому Крим має бути звільнений від використання Росією як плацдарму. Тоді світ відчує, що втрат більше не буде, а люди відчують, що світ стає безпечнішим, додав глава держави. Повернення українського прапору – це прихід на півострів Європейського Союзу в повному сенсі цих слів. Усіх рівнів нашої інтеграції. Торгівельної – це величезний ринок, інвестиційної – це колосальні можливості для розвитку. Усього цього зараз в Криму просто немає і не може бути. Росія позбавила наш півострів ринків і розвитку. Повернення українського прапору – це захист прав людини, це свобода для усіх людей в Криму, для усіх спільнот, етнічних чи релігійних. Для досягнення цієї мети Україні потрібна підтримка – оборонна, фінансова та санкційна. Це фундамент майбутнього миру, заявив Зеленський. Він також запросив учасників саміту відвідати Крим після його деокупації. Потім, коли ми вийдемо на наші законні державні кордони і повернемо, зокрема, і Крим, нам буде потрібен ваш досвід – безпековий, політичний, юридичний, економічний, соціальний, інфраструктурний, щоб повернути Криму повноцінне життя після років окупації, а людям в Криму – справедливість. Наша співпраця має зберігатись на максимумі і після відновлення нашої територіальної цілісності. Українські воїни витісняють росіян неподалік Сватового на Луганщині. Бійці докладають надзусиль, перемелюючи регулярні поповнення росіян на цьому напрямку частково мобілізованим гарматним м'ясом. Однак найгарячіші точки фронту, за даними Генерального штабу, незмінні. Це Бахмутський та Авдіївський напрямки. Не вщухають бої в районі Білогорівки, Спірного та Верхньокам'янки. Поновились бої в Мар'їнці, це неподалік нині окупованого Донецька. А на Херсонщині росіяни облаштовують нові рубежі оборони та шукають шляхи можливої втечі. За наявною інформацією, противник облаштовує оборонні позиції на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Так, в районі населеного пункту Горностаївка інженерно-саперні підрозділи російських окупаційних військ проводять мінування берегової лінії, залишаючи невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ з правого берега. Колаборанти вшиваються, а замість них завозять російських мобіків. Таке зафіксували в селі Львове на Херсонщині, розповіли у Генеральному штабі.
евакуюють обслугу окупантів із самого Херсона. З правобережної частини міста до Генічеська та Скадовська вивезли обладнання та персонал всіх банків та окупаційної адміністрації. Викрадено обладнання інтернет-провайдерів. Евакуації підлягають представники оперативних служб та медичний персонал, більшість з яких навезли з Росії та окупованого Криму. Також припинили навіть імітацію фінансування шкіл та забезпечення харчуванням учнів. Розвідка відзначає також традиційні для російських вояків явища, як то грабунок місцевих жителів та мародерство. Російські окупанти оголосили в розшук командира добровольчого батальйону «Крим» Ісу Акаєва. Погрожують 20 роками в'язниці та міжнародним розшуком. В Кримсько-татарському ресурсному центрі розповіли, що командиру кримсько-татарського підрозділу загарбники закидають нібито організацію незаконного збройного формування та участь у війні, що суперечить російським інтересам. Вочевидь, окупанти мають на увазі те, що Іса Акаєв на чолі батальйону «Крим» боронить Україну від російської навали, а зброю до рук разом з побратимами взяв у 2014 році, коли вимушено залишив окупований Крим. В Кримсько-татарському ресурсному центрі додали, що організація тісно співпрацює з Національним бюро Інтерполу в Україні і неодноразово надсилала запити про виключення жителів Криму, яких переслідує окупаційна влада, зі списків розшуку Інтерполу. Держись, мы с тобой! Такої брехні в житті не чув. Так відреагував батько кримської активістки Ірини Данілович на закиди у сфабрикованій справі проти його доньки з боку окупаційного прокурора. Так званий обвинувальний висновок заслухали в окупаційному суді Феодосії. З доказів провини Данілович хіба особисте листування із засудженням російської навали на Україну та воєнних злочинів, а також десяток старих зламаних телефонів, знайдених під час облави, та книжки. Книги все куплены, изданы, во-первых, в московских издательствах, некоторые в киевских, но все куплены в магазинах. И ничего там такого абсурдного я не нахожу. В следующий раз, если пойду я покупать книги, я буду сначала заходить в ФСБ, просить у них разрешение, спрашивать, можно эту книгу купить или нет, а вже потім пойду покупати. Востаннє Данілович спілкувалася з батьком навесні перед викраденням. Тепер бачиться лише через скло на судилищах, а в ізоляторі жінка під постійним пресом наглядачів, які відбирали навіть ліки, коли браниця не здужала. Я в СИЗО покупав їй медикаменти, и косметику, и кипятильник этот, и сигареты. Все эти вещи я покупал со своей очень большой пенсии. И передавали мы их официально. Забрали или не отдали, ни мне, ни ей. У меня такое подозрение, что, может быть, комиссионку сдали. Щоразу Ірина Данілович наголошує на абсурдності закидів з боку окупаційних російських силовиків, однак розуміє, чому на неї тиснуть. Ирина держится достойно. Единственное, что сегодня в конце судебного заседания она обратилась к судье с просьбой не участвовать вообще в дальнейших судебных заседаниях, назвала это театром абсурда, сказала, что психологически и морально не выдерживает находиться в зале и слушать весь тот объем материалов, который, по ее мнению, был сфабрикован для того, чтобы повлиять на ее активность, на ее позицию и убеждения. Громадянську журналістку та медика Ірину Данілович окупанти звинувачують в нібито незаконному зберіганні вибухівки, з якою вона нібито ходила упродовж місяця. Після викрадення в квітні з жінкою більше тижня не було зв'язку. ФСБівці погрожували їй та вибивали свідчення тортурами. Годували раз на день та погрожували вивезти до лісу або до Маріуполя для розправи.